Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. В період війни не забуваємо про дитяче здоров'я, ну і зрештою про підготовку до школи, адже погодьтеся, як-не-як, але 1 вересня прийдеться навчатися тим, хто збирається йти до першого класу. Ну і про імунізацію, зокрема, про це не тільки. Маємо нагоду розпитати Оксану Ліщинську, вона директор комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка». Вітання вам, пані Оксано. Вітаю вас, пані Ірино. Ви знаєте, не дарма сказала, що в період війни не забуваємо про дитяче здоров'я, оскільки є і наші діти, є чимало діток, які приїхали до нас, адже знаємо, що чимало переселенців з гарячих точок приїхали сюди і будуть збиратися до наших луцьких шкіл. Що їм потрібно знати в цей період, оскільки травень, ну, завжди був переломним. Школа закінчується, але й починається підготовка до школи. Ну, на жаль, сьогодення внесло корективи в наше таке звичне життя, коли ми в травні звикли готуватись до контрольних робіт, до випускних вечорів, до вручення свідоцтв. Але життя продовжується. Наша територія, саме Волинської області і міста Луцька, можна сказати, на сьогоднішній день більш-менш в безпечній території, в такій в безпечній, ну, територіально. І ми повинні думати про те, що незабаром буде 1 вересня, і ми будемо відправляти дітей до першого класу або до наступного класу. І, звичайно, ми маємо не тільки там черпати знання, але й слідкувати за здоров'ям дітей, тому що це є одне, напевно, з найважливіших таких критеріїв життя. Наказ єдиний по Україні, він не змінився, він вже впродовж декількох років діючий. Перед 1 вересням першокласники, я зараз буду розказувати за першокласники, першокласники мають звернутися до свого сімейного лікаря, це може бути або сімейний лікар загальної практики, сімейний лікар, або лікар-педіатр, для того, щоб визначити план обстеження. Якщо дитина здорова, це офтальмолог, окуліст, ортопед, хірург, стоматолог, логопед, психолог, загальний аналіз крові. Якщо дитина має хронічну патологію, лікар, з яким укладена декларація, вирішує щодо необхідності консультації інших вузькопрофільних спеціалістів. Після того, як дитина відвідає цих лікарів, буде відвідування до лікаря, з яким заключена декларація, і відповідно до тих діагнозів, які, можливо, будуть чи підтверджені, чи зняті, чи виявлені, буде створений план лікування, рекомендації будуть дані мамі, кратність огляду вузькопрофільними спеціалістами, буде з'ясована проба Руф'є, визначена фізкультурна група, і це все буде в заключній такій довідці, видано мамі для того, щоб вона цю довідку занесла до навчального закладу, і відповідно того вже там будуть формувати фізкультурні групи і будуть також нагадувати, можливо, за вузькопрофільних спеціалістів необхідність огляду, за щепленнями. І, в принципі, це все йде планова, профілактична робота для того, щоб наші дітки були захищені, в першу чергу, від інфекційних хвороб і мали гарне здоров'я не тільки в першому класі, а й по закінченні навчального закладу. Чи змінився зараз взагалі прийом лікарів? Тому що коли ми говоримо от зараз, в період війни, в період повітряних тривог, от слава Богу, що їх зараз останні дні немає, ось такі буквально день-два, але чи є все так на часі і є всі, хто можуть прийняти з цих спеціалістів? В нас нічого не змінилось, в нас є планові відпустки, в нас немає лікарів, які покинули робочі місця і були за межами. За кордон не виїхали? На сьогоднішній день є одна лікар, але ми маємо ще одного лікаря, і навантаження зовсім від цього не міняється, і робота від цього не міняється. А так ми працюємо повним складом. У нас навіть є одна лікар з Києва, яка лікар-хірург за фахом, яка нам дуже зараз поможе в період проведення профілактичних оглядів. Це переселенка, так, яка приїхала сюди? Так, вона в нас влаштована на роботу, поки вона буде тимчасово перебувати в місті Луцьку, вона зможе допомагати нам саме в проведенні підготовчої компанії до навчального року, і черги, звичайно, будуть менші. Система така сама. Я хочу нагадати, що ми, напевно, як відчували якісь чи зміни, чи що має бути. Ми розпочали медогляди школярів в жовтні минулого року.
Тобто жовтня минулого року була можливість почати медогляди вузькопрофільної служби, і з цим дехто з батьків скористались. Не так би багато, як нам хотілося, але були такі, які вже діти були лікарями-спеціалістами оглянуті, і зараз практично лише провести щеплення відповідно до віку і до календаря щеплень, і йти тоді за кінцевою довідкою до педіатра. Одразу запитаю, що робити тим батькам, які приїхали зі своїми дітьми, це стосується внутрішньопереміщених осіб, як їм знайти свого сімейного дитячого лікаря? Ось цей момент. Ви розумієте, що по тій системі, по якій ми працюємо, лікар, з яким заключена декларація, він відповідає за здоров'я дитини. Але є лікарі, які є не в таких благополучних умовах, як ми, і вони консультують своїх дітей, закріплених дітей і по телефону. І якщо ми зараз будемо перезаключати декларації на місяць, на два, тобто батьки зараз змушені будуть нести пакет документів, все міняти, вони за місяць звідси поїдуть, і така сама ситуація потім буде там, куди вони повернуться. Це по-перше. Тобто розривати не потрібно той договір? Так, по-перше. Це Національна служба звернулася до всіх лікарів України і попросила цього не робити, тому що ті лікарі, які залишились в окупованих територіях або там, де ведуться активні бойові дії, вони виходять до пацієнтів на зв'язок. І є такий метод, як консультування засобами зв'язку. Якщо ми заберемо цих дітей, ці лікарі залишаться просто на місяць чи на два без заробітної плати. Тому ми нікому не відмовляємо. Є кабінет чергового педіатра, і всі лікарі попереджені, що при зверненні дитини, яка до нас приїхала, чи є медична документація, чи нема медичної документації, приймає той лікар, який вільний, у кого найменша черга під дверима. Ми маємо можливість перейти з одної медичної інформаційної системи в іншу, що стараємося робити, тобто ми, будь-який лікар може інформацію про пацієнта залишити в комп'ютері. Так би по-простому. І тоді, як вони повернуться, їхні лікарі, з якими заключена декларація, вони будуть бачити, які огляди проводились їхнім дітям, які виявлені патології, які дані рекомендації, що було призначено дитині, скільки раз відвідував того чи іншого спеціаліста. Тобто ми стараємося абсолютно зберегти і карту дитини, медичну карту дитини, яка є в медичній інформаційній системі. Хто має паперовий варіант, ми просто записуємо туди дані про дитину і що саме, хто оглядав і що робилося з дитиною. Чи багато є звернень, до речі, внутрішньопереміщених саме дітей з батьками до вас? На сьогоднішній день, за період, починаючи з 24 лютого, ми маємо біля 2500 таких звернень, але маємо їх, приємно це відмітити, що не тільки з лікувальною, а й з профілактичною метою. Тобто батьки цікавляться, як правило, знають свої календарі профілактичних щеплень, звертаються не тільки для того, щоб провести те щеплення, яке передбачено національним календарем, а й додаткові профілактичні щеплення, тому що розуміють, що у період війни різні є умови, не завжди можна ідеально мати правила гігієни, особливо в перші дні, коли всі переїздили, по-всякому добиралися. Зараз є ті території, з якими окуповані, з яких дуже важко виїхати, і люди і йдуть, і їдуть, і їх обстрілюють. Тому це має важливе значення. В період військових дій профілактичні щеплення – це є перша запорука того, що не захворіє дитина. Погоджуються батьки на будь-які варіанти. Вони, в принципі, приходять і знають, що вони хочуть, і вони самі просять, кажуть, що ми хочемо або придбати щеплення в аптеці, або зробити тим щепленням, або зробити щеплення, так, яке є за державні кошти. В нас на сьогоднішній день за державні кошти є всі вакцини сертифіковані, багато вакцин є і в фармацевтичній мережі,
і дуже приємно, що батьки придбають такі щеплення, як ротовірусна інфекція, менінгококова інфекція, далі вакцина проти вітряної віспи, тобто які в Україні мають рекомендаційний характер, і за державні кошти вони не закуповуються. Ви знаєте, одразу запитаю, що батьки не тільки ті, хто переїхав до Луцька, але ті, хто й виїхав з Луцька, зараз перебуває за кордоном, зіштовхнулися з тим, що щеплення просто вкрай необхідні. І мало того, потрібні обов'язково дітям від ковіду. Хто знає, інші країни Європи зараз вимагають для дитсадка і для школи щеплення від ковіду, починаючи з 5 років, а з 12 просто обов'язково кров з носа, як то кажуть, мусять бути ці щеплення. Як ви з ними налагоджуєте зв'язок, коли потрібні документи? Що було зроблено нашим дітям тут в Україні? Ви знаєте, я також маю багато таких зустрічей з батьками, до мене звертаються. І електронно, так? Уже та, приходять батьки, тато приходить, оскільки тато, як правило, залишається в Україні, а мама з дітьми за межами України. І в Україні дуже демократичні закони по відношенню хочу або не хочу робити профілактичні щеплення. За кордоном, якщо дитина не щеплена, вона не має права відвідувати ніякий організований колектив. І це стосується дітей з ДЦП, які хочуть відвідувати реабілітаційні центри. Там, де було в нас знято щеплення з таких дітей. Нас не було, вони ніколи зняті, ніколи вони не були зняті. Вони є показані, просто батьки їх не роблять. І ви знаєте, яка в нас іде така протиріччя між вакцинаторами і антивакцинаторами. На жаль, в сім'ї, якщо є собака, і якщо за цю собаку дали суму, вона буде щеплена, а діти в цій сім'ї можуть бути не щеплені. Це дуже часто буває. Тому, якщо дитина пройшла всі профілактичні щеплення, медична інформаційна система дозволяє роздрукувати карту профілактичних щеплень просто з бази даних. Значить, в цій карті є латинська назва і українська назва. Або дуже просто перевести, оскільки латинська медична мова, вона зрозуміла, неважно в якій країні. Те, що ми бачимо з коронавірусною вакциною, вона прикладається одинаково. Так. Вимоги до вакцинації ковіда за кордоном в кожній країні свої, але там, де були великі втрати, там, де загинуло багато людей, це, власне, Італія, там дуже жорстко стоїть вимога до вакцинації ковідом, і діти не допускаються ні в які загальні, ні в які організовані колективи, ні в спортивні секції, вони не можуть відвідувати ніякі навчання або такі, навіть, знаєте, як то для переселенців різні міроприємства, це там дуже стоїть жорстко. Що ми радимо? Звичайно, якщо дитина не щеплена, вони мусять розпочинати щеплення за кордоном. Але це не значить, що якщо дитині, наприклад, 3, 4, 5, 6 років, вона зробить одне щеплення, вона завтра, сьогодні зробила, і завтра вона пішла в цей організований колектив. Вони мають зробити декілька щеплень, і це в часі йде 6 місяців або 9 місяців, щоб сформувався імунітет, щоб було не одне щеплення, а вакцинація, і щоб була ревакцинація. І тоді тільки вони допускаються. Там це дуже чітко обговорено в законодавчому полі, і варіантів для невиконання цього немає. Для студентів, до речі, одразу запитаю, ті, хто поїхав туди і буде там вступати, за наших випускників, це стосується теж? Звичайно, це стосується всіх верств населення від народження до смерті. Є свої календарі щеплень і мають їх дотримуватись. Якщо не щеплена людина захворіла інфекційною хворобою і проігнорувала щеплення, страховка не виплачує коштів. Тобто там трошечки все це по-іншому. Що стосується спілкування зворотнього, якщо там дитина зробила щеплення. Як є можливість, звичайно, ми просимо пересилати дані про щеплення для того, щоб вводити в медичну інформаційну систему, з тою метою, щоб карта профілактичних щеплень була доступна
в будь-який час мама могла б її навіть з особистого кабінету виняти або переслати засобами зв'язку через Viber, через Telegram, електронною поштою. І якщо щось не встигли дощепити в нас і мама хоче зробити там щеплення, ми даємо чіткі рекомендації, також пересилаємо цю карту профілактичних щеплень для того, щоб інфекційні захворювання, ну, вберегти дитину від інфекційних захворювань. Запитаю про якість цих вакцин за кордоном. Тому що, знаєте, коли ми тут знаємо на місці і приходимо до лікаря своєю мовою і питаємо, а яка це там, індійська, не індійська, розкажіть, а як краще, може ми підемо купимо, ми це все знаємо, як тут, а як там, вони ж мови здебільшого не знають. Як в італійців розпитати, а якою ви вакциною щеплюєте мою дитину? Ви знаєте, на це питання, як завжди говорю, от ви прийшли до мене з таким запитанням, скажіть, будь ласка, ви дивились в інтернеті, скільки є заводів і скільки коштує створити лінію для того, яка, щоб випускала вакцини. В п'ятиповерховому приміщенні, де виробляють імунобіологічні препарати, може працювати 20 фізичних осіб. Їх не допускають на поверхі. В них все автоматизовано. Ці люди стоять, вони нічого там не мішають, вони нічого там не пакують і на конвеєрах вони не стоять. Це все робиться в стерильних умовах. Тому один завод коштує, ну, дуже велику суму. Я не готова вам зараз чітко озвучити саме цю суму, але це дуже дороговартісна лінія. Вона вся автоматизована, вона вся стерильна, вона вся дуже контрольована. Будь-який збій дає зупинку п'ятиповерхового приміщення. Ви розумієте? Зупинку всього заводу. У нас є заводи де? Франція, Бельгія, Гляско-Смітляй. Є індійська вакцина, якою ми давно користуємося і яка нам дає хороші імунітети, тому що ми користуємося в 6-річному віці, в 16-річному віці і далі кожних 10 років. І ми бачимо, ми не маємо зараз спалахів ні правця, ні в дифтерії. Тому заводи, їх небагато. Інфанрікси, інфанрікс гекса, гексаксими, вони є в будь-якій карті профщеплень, незалежно де. З такими ж назвами. Да, з такими назвами, таких же фірм, схожих серій. Ну, тобто, наприклад, там буква, там цифри. Єдине, що це будуть різні серії, бо відповідно будуть різні напрямки поставок, але такого ми не маємо. Наш календар щеплень повністю ідентичний з європейським і з американським. Єдине, що в нас лише 10 вакцин, а в кожній країні вноситься своя корективи для того, щоб збільшити кількість вакцин. Комбіновані можуть бути? Можуть бути моновакцини, можуть бути комбіновані, але зараз взагалі ми працюємо з комбінованими вакцинами і, повірте, ну, набагато кращий результат. По-перше, дитина не отримує 5 ін'єкцій, отримує одну. Так? Кратність ведення 18 щеплень треба зробити до року, їх можна зробити за 3-4 введення, а не за 18. Це, звичайно, і ризик якихось ускладнень, тому що що зробити 5 ін'єкцій, що зробити одну ін'єкцію, і колись це ж все ж були голки, і колись ще й багаторазові, ну це вже дуже давно було, але це були шприци, в яких набирали, в яких розводили, міняли голки, і 5 самих проколів. Зараз є шприц-ручка, вкололи, обробили, і дитина гарно це все переносить. Мушу запитати, чи війна і ось ситуація з кордонами повпливала на поставку взагалі і вакцин для щеплень, і взагалі медпрепаратів, чи стосується і дитячої імунізації? Ну, на сьогоднішній день в місті Луцьку ми не маємо такої якоїсь проблеми з медичними препаратами, або навіть з тими лікарськими засобами, які даються пожиттєво. Ми мали хороший запас імунобіологічних препаратів, тобто щеплень, і аптеки також зуміли налагодити цей ланцюг, хто хоче, ну, вакцину куплену, ми не мали такого, що не було вакцини. Ну, з вакцинами інколи бувають перебої, але... Чи вакцинували дітей, хто хотів їхати за кордон від ковіду? Були такі історії? Бо ж працює в лікарні кабінет саме для підлітків і для дітей. Були. Якщо планувала сім'я виїжджати за кордон, то, знаєте, багато ще хто звертався до війни. Можливо, ну, говорилося в засобах масової інформації, що... Та перечуття у нас всіх було, так, згадайте. Так, якесь було перечуття, я згідна, навіть, напевно, після нового святкування Нового року, якісь, от мені особисто він
він не був такий святковий, як завжди, хоча я люблю Новий рік, різдвяні свята, новорічні свята, щось ми відчували. Багато хто звернувся, і практично 60% в нас є ревакцинації, тобто повторної вакцинації серед підлітків. Зараз ми продовжуємо щеплювати дітей по вівторкам і четвергам, і навіть якщо є одне звернення, ми відкриваємо флакон вакцини, робимо для того, щоб діти були захищені. Не 6, так? Флакон так, на 6. Ми зараз а не зараз навіть для однієї дитини. Можу запитати, от повернуся до профоглядів. Завжди є момент запису в електронну чергу, коли це є вузький спеціаліст. От саме як це зараз відбувається? От ті, хто нас чують і будуть збиратися, особливо до хірургів, офтальмологів, ортопедів, це те, що зараз потрібно ну, для всіх діток, аби вони були здорові і, дай Бог, сіли за парти 1 вересня. Так, ми дуже хочемо, щоб сіли і щоб ми вже забули про такий метод дистанційного навчання. А очі сідають, погодьтеся ж, так. Правда? І тому ми розпочали догляди до 1 класу в жовтні 21-го року для тих дітей, які мають іти в 1 клас на 22-й, 23-й навчальний рік. Мені багато було запитань, а чи буде він дійсний? Я відповідаю, а якщо в дитини є сколіоз? Чи в дитини є зниження зору. Чим раніше ми це виявимо, тим більше ми зможемо зробити реабілітаційних заходів. Правильно? До першого класу, а це взагалі для того, щоб не допустити зниження зору, для того, щоб не допустити порушення осанки. На сьогоднішній день є попередня запис, вона збережена, але ми стараємося, і якщо нема черги, і так дитину оглянути, ну, я думаю, що пік навантаження нас ще чекає. Ми будемо бачити, скільки приїде дітей, ми будемо бачити, яке буде навантаження. Ви маєте на увазі, вже приїде, повернеться тих дітей, так, які так, будуть коли їхати повернеться в кінці травня плюс-мінус? Ну, багато хто не хотів їхати до 9 травня, багато хто каже, що можливо ще й до літа побуде. Ми будемо дивитись по ситуації. Якщо буде будь-які суперечності, якщо дійсно буде дуже велике навантаження, по мірі того, як будуть проблеми, ми їх будемо вирішувати. На сьогоднішній день багато хто з лікарів вже піввідпустки скористали, тобто вони вже будуть на робочому місці. В серпні місяці я всіх попередила, що ніхто не піде в відпустку, але планування – це є основне, такий основний момент, який мусить бути в наданні планової медичної допомоги. І от що мені дуже багато розказують мам, які звертались за медичною допомогою за кордоном. Не може лікар там приймати 21-го пацієнта, якщо в нього 20, тому що лікар втомився. Він може зробити помилковий діагноз, він може неякісно надати медичну допомогу. І в лікаря є ліміт працездатності. Тому робити по 100 чоловік медичного огляду за 6 годин, це нікому не потрібно. Краще його... В першу чергу це не потрібно дітям, тому що лікар, скажіть за 7 годин добрий день, що вас болить і до побачення. Проговоріть це 100 раз, не вдумуючись. Перегляньте 100 спин або 100 ніжок. А це ще ж треба і вислухати маму, а це ще треба часом і зрозуміти, якщо мама хоче, а це ще треба мамі дати деякі рекомендації. Тому, якщо буде велике навантаження, в нас є усна домовленість з управлінням освіти і буде необхідно. Ми медичні огляди, можливо, на деякий час будемо продовжувати, що стосується вузькопрофільних спеціалістів. Ми будемо робити групу пробу РУФЄ, фізкультурну групу, а тоді протягом місяця ми будемо продовжувати медичні огляди. Такий досвід нас був. Це було, коли ковід був. Ми змушені були також ці медичні огляди продовжувати. Це не є ургентна ситуація, це не є надання невідкладної медичної допомоги. І ми маємо зрозуміти, скільки б лікар не констатував дитини зниження гостроти зору, якщо дитина буде сидіти 10-12 годин в телефоні, щоб вона не заважала життю дорослих, то цей зір буде падати. Якщо дитина буде сидіти на невідповідній парті дома, і якщо тільки вчителька буде в школі говорити зауваження, то цієї дитини буде сколіоз, щоб
не робили лікарі. В структурі здоров'я від лікаря залежить 10%. А все решту залежить від способу життя, від спадковості, від навколишнього середовища. Харчування. Харчування, да. Це мається на увазі. Тобто рекомендаційні свої дії ми зробимо, ми скажемо. Але от вже на сьогоднішній день відмічають лікарі-офтальмологи катастрофічний стан з хворобами ока. В нас практично ми йдемо майже на 80% патології в дітей, які йдуть до першого класу. Ми, напевно, як проведемо вже кінцеві це медичні огляди, то ми вже скажемо, що раз в рік треба ходити не тільки до стоматолога, а до офтальмолога, забирати від дітей гаджети, тому що колись ми як сміялися з кого? З тих, хто в окулярах. То тепер будуть сміятися, напевно, з тих, хто без окулярів. Буде важко побачити дитину, яка не має корекції зору, і це, ну, це прикрий факт. Що стосується медоглядів дітей, які йдуть до другого класу і вище. Значить, цей медогляд дійсний протягом року. Тому, коли мама проходить медогляд до першого класу, ми кажемо, не тягніть до літа між першим і другим класом, починайте весною проходити цей медичний огляд. Вас немає контрольних, вас немає випускних, і це є той момент, коли добре пройти медичні огляди. Для дітей старше 6-річного віку медогляд діє протягом одного року. Тобто, якщо ви його зробили 20 листопада, не треба його бігти робити до 1 вересня. Він вас дійсний до 20 листопада наступного року. Виключення – це якщо дитина має якісь важкі захворювання, онкологію або встановлення інвалідності, або має травми. Там вже йде перегляд рекомендацій, можливо, парти, можливо, рухової активності, можливо, фізичного навантаження на уроках фізкультури. Воно може тимчасове бути, якщо це перелом, і постійне, якщо дитина має важку інвалідизуючу патологію. Ви знаєте, на сам кінець, тут просто дуже коротко, взагалі оздоровчий період планується? Завжди до вас приходили ще й перед тим, як, знаєте, люди їхали, діти їхали в табори. Зараз є якась рекомендація, або ми вже точно знаємо, що оцього такого здоровчого літа, яке було завжди в дітей, його просто не буде фізично? Його не буде. Воно не може бути, тому що ми живемо в умовах неоголошеної війни. Перше оздоровлення для всіх – це буде закінчення військових дій на території України, повернення татусів до сімей, повернення дідусів до сімей, зникнення повітряних тривог, і це буде найкраще оздоровлення цього року. Психологічне, фізичне, так. Правда? Дай Боже, щоб відкрилися табори, дай Боже, щоб відкрилися курорти, басейни, оздоровчі центри, щоб ми могли де-небудь трошечки від того відволіктись. Але в ліс піти, якби був дозвіл. Погодися. Так, щоб був дозвіл, і щоб саме головне, це наше перебування було безпечним. Ось такими словами, дай Бог, щоб збулися ці всі моменти, і щоб це дійсно було, і ми про це обов'язково розкажемо в наших ефірах, про перемогу, яку вже наближаємо всі разом. Оксана Ліщинська, директор комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка», була гостем нашого ефіру. Я бажаю здоров'я вашим працівникам і усім пацієнтам маленьким. Слава Україні! Героям слава! Не перемикайте 12 канал, будьте з нами і стежте, ми повідомляємо про все. І про те, як потрібно стежити за дитячим здоров'ям в період війни. Не нехтуйте цим правилом. Будьте з нами і бережіть себе.